Музиківська об'єднана територіальна громада за 3,5 роки існування спрямовувала всі свої зусилля, аби зробити соціальні послуги якісними та доступнішими, долучаючись і до міжнародних проєктів, створюючи інвестиційні умови для бізнесу, шукаючи додаткові джерела фінансування. Центр надання адміністративних послуг знаходиться на головній вулиці Музиківки, є сучасним і умебльованим. Ми за нього боролись, ми попали в другу когорту по програмі «Юліт», але до цих пір не отримали обладнання, яке повинні були отримати. Достатньо своїх коштів вклали в ремонт, отримали меблі від програми «Юліт». Але з комп'ютерною технікою є певні складнощі. Поки що працюємо на своїх комп'ютерах. На превеликий жаль, в повному обсязі надавати послуги населенню ми ще не можемо. Хоча робимо все для того, щоб люди були цією роботою задоволені. Допоки чекають комп'ютерного обладнання, завдяки якому у ЦНАПі буде надаватись більше 100 адміністративних послуг, вже встановлено посттермінал, яким користуються жителі села. Де можна на місці проплатити адміністративну послугу, це державна реєстрація прав власності. Що раніше людина йшла на пошту, проплачувала, а на даний час це можна зробити тут на місці. Також можна реєстрацію провести за посттерміналом, проплатити, якщо людина прийшла і хоче зареєструватися. Це коштує у нас 13,60. Зараз ми на процесі підключення є малятко, подали заяву для того, щоб отримали батьки свідоцтво про народження в онлайні. Це послуга для батьків, для новороджених дітей. Якість медичних послуг, їх доступність – це те, що вирізняє Музиківську амбулаторію. Наша амбулаторія по обладнанню нічим не відрізняється від міської, а то й навіть краще. Ви мені скажіть, куди в міській поліклініці є візуалізатор вен? Він у нас є. Де у нас декольпоскопи є в поліклініці? Він у нас є. Відеоотоскопи. Ну, тут дуже-дуже добре оснащена амбулаторія. У амбулаторії працює 2 сімейних лікаря, у яких через ситуацію з ковідом суттєво збільшився і робочий час, і графік прийому пацієнтів змінився. У нас створений кол-центр. Кожен пацієнт може записатися на прийом до сімейного лікаря, а також сам зробити виклик на дім, якщо він захворів. У нас є певний час, коли пацієнт записався, ми це чітко відсліджуємо. Пацієнт приходить, півгодини у нас здається на пацієнта, щоб не було скупчення людей в амбулаторії. Так як ви бачите, амбулаторія в нас маленька, і ми вирішили, що краще по троє людей на годину, чим буде дуже багато людей в амбулаторії. Головна лікарка додає про якісь послуг на селі. Я думаю, що тут послуга доступніша. Так же само рахуйте, ми надаємо певний спектр фізіотерапевтичних послуг. У нас стоматологічні послуги є, лабораторія у нас сучасна, у нас є і аналізатори, і біохімічні, так же само загальноклінічні. Ми можемо проводити кольпоскопію. Так же само у нас тут працює акушерка. Плануємо запросити лікаря-гінеколога, щоб обстежувати хворих. Другий сімейний лікар після закінчення вишу приїхала працювати до Музиківської ОТГ. Вона тільки-но повернулася з виклику. Колектив добрий, на першу допомогу все повністю, медикаменти все є. Тобто, працювати в цьому плані дуже добре. Молода лікарка працює із дітьми, ведеться їх електронний облік. А цього року в ОТГ народилось більше 30 малюків, і кожному потрібна увага і патронатний догляд. Головне дітям показати, що ми не такі страшні. Як казати, і з ними подружитися, побалакати, розказати, спросити, як, що там, де ви ходите, що любите, то вони тоді і краще і з нами працюють, і можна тоді і запитання якісь позадавати до самої дитини, тобто не все, що мама там розказує, і так намного легше. У кабінеті, де приймають маленьких пацієнтів, все облаштовано під них. Діток ми любимо, діток обслуговуємо по 3 участках – Музиківка, Східна і Загарянівка. В дитячому кабінеті ми доглядаємо за новонародженими, у нас є фаги, ростомір дитячий. Дітки вакцинуються згідно календаря, вакциною ми забезпечені в повному обсязі. В цьому році у нас навіть вакцинувалися дорослі діти від грипу. Десь 115 доз
ми зробили вакцинації ваксигрип тетра. У нас електронний облік, ми ведемо електронні картки, видаємо електронні направлення в разі необхідності консультації вузьких спеціалістів. Дітки у нас їздять, оглядаються спеціалістами лікарні Карабелеша, на Тираспольській поліклініці. Також тропінці. Важливо, що у лабораторії Музиківської амбулаторії є сучасне обладнання і працює фахівець. У нас проводиться загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові і біохімічні аналізи, такі як печінкові, ниркові проби. У нас є обладнання, ми забезпечені гематологічним аналізатором, біохімічним аналізатором, аналізатор сечі у нас є, центрифуга. Мікроскоп. Обладнання ми дуже добре забезпечені. Швидка екстрена допомога – це гордість Музиківській ОТГ. Наш пункт обслуговує Музиківську ОТГ, де входить Загарянівка, Східне, Шкуринівка, Музиківка, Висунці, Мерешниківка, а також ми можемо обслуговувати виклики, які до нас надходять з усього Білозерського району. Якщо бригади на інших пунктах зайняті, то можуть і нашу бригаду туди послати. На виклик їдуть сучасними автівками, які обладнані всім необхідним. Це і дефібрилятор у нас є, і киснева система є, зручні ноші дуже, машина з кондиціонером. Хворих на цій машині набагато краще возити, ніж раніше у нас був УАЗик. У нас фельдшерська бригада, яка складається з фельдшера та водія, які працюють цілодобово. Також у нас є денна санітарочка, яка допомагає нам, якщо необхідно, при госпіталізації, при наданні допомоги. Обслуговуємо ми різні виклики, це можуть бути і інфаркти, і інсульти, це звичайні гіпертонічні кризи, це можуть бути травми різні, дитячі, дорослі. На ДТП виїжджаємо, працюємо також із хворими в наш час на ковід, тобто госпіталізуємо їх з підозрами або з підтвердженими, якщо надходять нам такі виклики. У планах в громади реконструкція амбулаторії. У нас дуже багатсько обладнання, але не маємо місця, де його помістити. Стараюся, щоб у нас щось нове постійно було в амбулаторії. Одна з гострих проблем на селі – це госпіталізація місцевих жителів. В цьому плані дуже тяжко, дуже, тому що одразу у мене є коровки, собачки, ми кажемо полежать, або лягти наоборот на койку, на госпіталізацію направляємо. Я не можу, я не буду, лічить мене тут. В цьому є, звісно, в селі чуть-чуть свої нюанси, тому що мені нема кого на кого ставити. Тобто в такому плані більше, звісно, переживаю, тому що це вони їх кормять, по суті, відсюди вони мають там їжу, гроші, хто чим заробляє, в основному якраз от цими сільськими, як казати, там, продуктами, м'ясо, молочне, тобто це все, то і вони і держаться за це, і буває за себе забувають, звісно. У Музиківській амбулаторії працюють досвідчені лікарі, залучається молодь, це говорить про пріоритети місцевого самоврядування. Ми робимо все можливо для того, щоб в амбулаторії для персоналу були нормальні умови, а відповідно вимагаємо, щоб надавались належні медичні послуги населенню. Я сьогодні повинен висловити слова подяки народному депутату Вікторії Оксані Вагнер за суттєву підтримку нашої амбулаторії. Ми сьогодні маємо необхідне медичне обладнання. Ми маємо автомобіль Renault Duster, це другий автомобіль в амбулаторії. От в таких умовах пандемії обидва автомобілі використовуються достатньо ефективно і так з хорошим навантаженням. Єдина проблема, яка у нас існує в цьому плані, це приміщення амбулаторії. Воно сьогодні нас ніяк не задовольняє. В 2018 році ми виконали проєктні роботи, пройшли експертизу проєкту реконструкції амбулаторії, нас включили в обласну програму, але програма зупинилась на стадії будівництва реконструкції, ще на превеликий жаль нема. У нас відбулося спілкування з народним депутатом Безгіним Віталієм. Він підтвердив, що ця програма буде продовжуватись. Ну, от сподіваємось. А взагалі сьогодні проблема тісно і амбулаторії, тісно швидкій допомозі, яка базується в приміщенні амбулаторії. Ну, в той же час ми зараз закінчуємо
ремонт ФАПа в Східному. Там значно покращаться умови надання медичних послуг. 2020 рік карантини. Він ніс корективи в бюджети громад, змістив акценти. Але там, де працює керівник, є й результат. Для нас він був достатньо складний і напружений. З'явились нові виклики, на які треба було відповідати, а це сама пандемія. Треба було приділити значну увагу медичному обслуговуванню населення, як на рівні, скажімо, нашої амбулаторії, так і потім в контактах з лікарнями міста Херсона, Білозерки. Останнім часом, ну, таки достатньо складно було. Ну і економічні проблеми теж виникли в зв'язку з податковими канікулами. Дещо погіршився фінансовий стан громади. Є надія в Олександра Лейбзона на 2021 рік і побажання тим, хто працює в місцевому самоврядуванні. Працювати і працювати. Да, дуже-дуже складно. Зараз з'явилось, ну, скажімо, цілий ряд нових громад об'єднались. Складно вирішувати кадрові буде питання, тому що потрібні фахівці, вимоги до громад зростають. Ну, от зараз формування фінансових відділів. Ну, треба працювати.